Вітаю вас, виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 14 вересня, ми знаходимося в місті Немирі Вінницької області. Хочемо показати тріскунів нашого виноградника. Це така дуже знаменита, гарна форма калугіна модниця. Що вам сказати? Подивіться. Більше нічого казати не треба. Подивіться дуже на добре. Цю. Ну, по смаку, я вам скажу, по смаку форма дуже смачна. Солодка, хрумка, цукру стільки, що треба запивати водою. Але, подивіться, є маленьке але. Ото теж його гроночка, ото така величенька біля мелодії. Трошки вона кращенька. О, але нічого хорошого я не бачу. Ну, але за смаку ми їй ще рік дамо шансу. Після покажемо ще інші тріскуни. Це ще один тріскун. Це сигнальне плодоношення Дніпровська рів'єра Калугіна Віктора Михайловича. Ягідка тільки почала краситись, її дуже полюбили оси, але це не так страшно, як вона тріщить. Подивіться, від цього дощику повідкривалися дзьобики. Яка вона страшненька. Лозиночка хоч і визріває, ягідка така, форма непогана, колір теж непоганий, але за те, що вона так тріщить, ми з нею прощаємося. На смак вона не дуже солодка, така собі, ну її ще треба висіти, набирати цукор, але вона не довисить. Ми з нею попрощаємося. Оце такі в нас тріскуни. Ідемо ще покажемо тріскуни. А це наша грація. На цю форму ми робили дуже велику ставку, тому що, дивіться, ягідка дуже-дуже-дуже здорова. Така вона тверда, здорова, мускатна. Дозріває разом із Аркадією, але вона дуже має гарний мускат і цукор. Але, подивіться, є але. По-перше, вона повідкривала дзьобики, а по-друге, вона гниє всередині. Гронки. Ну, можна вирізати, робити таку гроночку рихленьку. О, ну, це треба погратися. Оце одна єдина гроночка, яка жива. Всі гроночки, подивіться, всі повідкривали дзьобики. Ну, ця здорова гронка набита. Ну, вона трошки менше потріщала, ця дуже потріщала. Там теж, дивіться, що робиться. Ось цією формою ми прощаємося. Її шансу не даємо. Це сигнальне плодоношення, але кажемо їй до побачення.